В ефірі телеканалу «Сігма» прогноз погоди. З вами в студії Валерія Миронова. Вітаю вас! І про погодні умови на 26 липня. Тож цього дня сухо буде на сході та частково в центральних областях. Решті території України знов синоптики обіцяють дощову погоду, подекуди з грозами. На Київщині знов дощитиме протягом усього дня. Температура повітря в день буде від 21 до 29 градусів. Вночі стовпчик термометра спаде – плюс 16 тепла. У Донецьку цього дня синоптики передбачають ясну та безхмарну погоду. Денні показники – від 25 до 32 градусів. Вночі насолоджуйтесь прохолодою. Максимальна температура – 17 градусів тепла. Ясна погода зустріне Новоазовськ зранку. Чарівне безхмарне небо радуватиме до вечора. В день температура – плюс 23, плюс 33 градуси. Вночі прогнозують – плюс 20. Жителів Бердянську протягом дня бавитиме сонячна погода. В день – плюс 24, плюс 29. Вночі максимальна температура – 19 градусів тепла. Погода в Мангуші цього дня також буде ясна. І ніякі хмари не зіпсують вихідний день. Синоптики прогнозують безхмарне небо до вечора. Опадів не передбачають. Денні показники – плюс 23, плюс 32. Спекотно. Вночі повітря буде більш прохолодним – плюс 19 градусів. У селищі Нікольське буде теж спекотно. Очікується безхмарна погода протягом усього дня. Опадів не прогнозують. Температура в день – плюс 26, плюс 33. Вночі – плюс 19. І про погоду в нашому місті. Неділя подарує маріупольцям чудове ясне небо на цілий день. Тож користуйтесь нагодою відпочити на свіжому повітрі. Середня температура в день – плюс 27, плюс 33. Вечірня температура спаде до більш комфортної – плюс 20. Атмосферний тиск 758 міліметрів, вітер північно-східний – 3-5 метрів на секунду. Така погода чекає нас у неділю, 26 липня. З вами була Валерія Миронова. Бажаю всім гарного настрою та сонячної погоди у вашій оселі. Будьте здорові і побачимось на телеканалі «Сігма».